Останнім часом іноземні медіа все частіше пишуть про те, що ми нарощуємо виробництво нашого озброєння. І от вчора така впливова газета «Ель Мундо» вийшла із величезною публікацією з посиланням на джерела про те, що в Україні працюють секретні заводи з виробництва зброї, і деякі знаходяться навіть під землею. От про всі оці історії, про цей завод, як от воно виглядає, ми можете зараз бачити на екрані. І от джерела видання розповіли дійсно, що деякі з цих заводів під землею, а інші приховані за великими декораціями. Що важливо, що це розповідало джерело якраз в українській збройній промисловості, тож, ймовірно, той, хто, наприклад, працює десь на такому заводі. Також каже джерело, що питання збереження розташування цих виробництв у секреті особливо непокоїть Київ, оскільки серед співробітників підприємств вже навіть знаходили зрадників. І от, наприклад, реалізацію будівництва прихованої мережі зараз керує міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Відомо, що на цих заводах виробляють абсолютно різні типи озброєння. Це не таємниця. Той вид озброєння, який виробляє Україна, про це публічно говорять. Тобто це і боєприпаси, і всі види безпілотників, і БТР «Козак», і ракети «Нептун», також навіть протитанкові ракети «Стугна». І от що цікаво, що видання каже, що від, наприклад, запуску 2023 року обсяги виробництва зросли приблизно втричі, що означає, що Україна дійсно таки нарощує потужності і, власне, виробництво зброї. І от нагадаю, що публічно нещодавно, буквально квітні, Володимир Зеленський коментував питання нашого виробництва зброї і заявляв, що у цих питаннях є позитивні речі, особливо, що стосується виробництва дронів та снарядів. Казав тоді президент, що він незмінно вдячний кожній компанії, кожному виробнику, які забезпечують наші сили оборони та сили безпеки України всім необхідним. І от це от видання каже, що Камишин займається цими виробництвами, він курує оцей от процес. І от що цікаво, буквально на днях так міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин дійсно коментував питання виробництва нашої зброї і казав про те, що Україна має можливості для того, аби виробляти цю зброю, але нам не вистачає фінансування. Зацитую, що він каже, наша мета – знайти більше коштів для закупівель в українських виробників зброї. Ми знайшли кілька ініціатив, які, можливо, будуть реалізовані. З огляду на масштаби і вартість ми ефективні і здатні виробляти достатньо. Єдине, чого не вистачає, це фінансування. І от зараз шукають так наша влада можливості, де знайти це фінансування. Наприклад, однією з ініціатив може стати розширення Європейського фонду миру для відшкодування витрат держав-членів, які закуповують обладнання безпосередньо в Україні і залишають його в Україні. Також це може бути якраз надприбуток від заморожених активів, які зараз дуже активно обговорюються у Європейському Союзі. І третьою ініціативою, за словами Камишина, це може стати включення закупівель в українських виробників до Європейської програми оборонної промисловості. Тож бачимо, що дійсно є публічні заяви про те, що наше виробництво нарощується, потужності стають більшими, але все, що потрібно Україні для того, аби добре реалізовувати от всі ці виробництва, це, власне, фінансування. І от наразі ми шукаємо способи, де це фінансування дістати. Цю публікацію іспанської газети «Ель Мундо» я вважаю, що треба цілком позитивно сприймати. Жодних там таємних даних ніхто не розголошував. Кажуть, що Україна виробляє зброю, і це добре. Те, що ці заводи сховані від ока ворога, це очевидно, що так потрібно робити. І те, що є можливість десь під землею розмістити такі цехи, такі виробничі потужності, це теж добре. І що мене здивувало, це твердження, що Україна вже виробляє сукупно разом з приватними ініціативами більше зброї, ніж уряд може придбати, купити. Тобто гроші потрібні, а зброю, то, виявляється, ми виробляти можемо. Про наш оборонпром, про інші питання, загрози, ризики, проблеми, пов'язані з фронтом, говоримо далі з Денисом Поповичем, військовим оглядачем в нашому ефірі. Денисе, вітаємо вас. Слава Україні. Доброго ранку. Героям слава, доброго ранку. Хотів би якраз вам адресувати це своє здивування і реакцію стосовно цього матеріалу іспанського видання. Чи ви так само здивовані тим, чи може здогадувались про те, що вже зараз загалом українські збройні ініціативи, які виробляють озброєння, боєприпаси, вийшли на ті масштаби і темпи, що, виявляється, в уряду вже не вистачає коштів, аби все це скупити, а воно ж то військо і силам оборони потрібна, все це техніка, боєприпаси тощо. Виявляється, робити можемо, маємо всі необхідні засоби, можливості, потужності, тільки коштів бракує.
як там казали, що треба для війни? Гроші, гроші, гроші і ще раз гроші. Це дуже добре, що ми вже виходимо на такі масштаби виробництва, що не вистачає грошей уряду для того, щоб це закупити. Треба, значить, ці гроші шукати, але треба констатувати так само, що ми поки що не можемо обійтися без допомоги наших партнерів, особливо в плані виготовлення боєприпасів натівського зразка і багатьох інших номенклатур. Тобто, чому ми вимагаємо зараз, просимо, вимагаємо, наполягаємо на те, щоб нам дали ракети великої дальності. Наша ракетна програма поки що вона, очевидно, не завершена до тих масштабів, коли ми можемо використовувати це самостійно. Але великий рух, велике просування в плані дронів. І, як бачимо, і БПЛА стратегічні, ті, які можуть бити по території Російської Федерації, приклади вже є. Вчора, зокрема, завдали удару. І, безумовно, це морські дрони. Безумовно, ми зараз відпрацьовуємо по самохідній артилерії, зараз вона дуже актуальна. Навіть вона зараз більш актуальна і більш задає тон, ніж буксирована артилерія, яка вже потроху відходить в минуле. Це САУ Богдана. Було 6 за відкритими джерелами, одиниць на місяць, тепер вже місяць. Тепер вже 10 одиниць на місяць. Треба далі нарощувати виробництво. Ну і броньована техніка, броньовані машини – це давня традиція, це вже було і до широкомасштабного вторгнення ми використовували, ми робили ці машини. Танки і так далі. Ну, але треба нам збільшувати це виробництво для того, щоб менше залежати від наших партнерів.